Це тема дня в межах суспільного мовлення. Нагадую, що нас також можна слухати і на українському радіо. Долучайтеся, де вам зручно. Ну, а просто зараз я знайомлю із нашим наступним гостем. Знайомтеся, Роман Синіцин. Саме так привіт маю сказати, тому що у Романа саме так розпочинаються зазвичай пости в соціальній мережі Facebook, коли ти постиш про якусь ганьбу. Про якихось негодяїв. Та, саме так, про якихось людей, які оскандалились де-не-де. Але сьогодні ми і про це, може, і поговоримо, але поки що до чого призвела оця ганьба? Декларація небайдужих. Сьогодні у тебе з колегами відбулася цікава презентація. До речі, треба було тебе протитрувати, напевно, Роман Синіцин не волонтер, а небайдужий. Ну, ви об'єдналися, тому що? Ми об'єдналися, тому що ми громадяни і нам не байдуже, що відбувається в Україні. В нас є якийсь ресурс, в когось медійний, в когось там немедійний. Підключились експерти, які там добре розбираються в тих чи інших питаннях державотворення. Насправді проблема стоїть в тому, що, ну, наприклад, я вважаю, що там причиною корупції і топ-корупції в Україні є частково байдужість громадян. Толерування там корупції на якомусь низовому рівні і так далі. І цим користуються. І це така фактично неформалізоване в щось там, навіть в громадську організацію об'єднання, горизонтальне, абсолютно без там лідера, громадян, які будуть щось робити, просто тиснути на владу, на якісь центри впливу, задля того, щоб у нас інституційно вибудувались на кінець-то нові незалежні органи, які б боролись з топ-корупцією. Ну, давай так для початку, щоб зрозуміли, щоб було, можливо, хтось не до кінця зрозумів, хто є в цій платформі. Ну, з того, з ким я знайома. Марія Томак, Ольга Решетилова. Там більше 30 людей. Ветеран. Давай от просто кілька імен назвемо. Леонід Остальцев. Да, це ветерани, які повернулися і заснували ці піца ветерану. Павло Кащук, який разом з тобою дуже прискіпливо стежив за реформою поліції. Насправді там декілька учасників бойових дій, які воювали, журналісти, просто там, називаємо це, лідери громадської думки, які в Фейсбуці пишуть щось, бізнесмени, підприємці і так далі. Тобто з деякими людьми, там, я особисто знайомий не був до там, цих перших зустрічей. Це... А ми, власне, зараз от показуємо ці обличчя. Можна собі нагадати, хто забув цих людей раптом або не розуміє, хто такі небайдужі громадяни. Ось вони. Ось, власне, сам Роман. Перед тим був Олексій Гриценко. Як взагалі виникла ця ідея? Ви всі разом стомилися писати пости в соціальній мережі, подумали, що має бути щось дійсно. Справді нас зібрав Льоня, котрий... Леонід Остальцев. Да, він якось от дуже сильно загорівся, що треба щось робити, що ми на Сході виконували свій там громадянський обов'язок, але в нас є ще інший громадянський обов'язок в тилу, що держава рухається в якомусь не тому трошки напрямку, або не так швидко рухається в цьому напрямку реформ, як хотілося би, тому треба тиснути. Там, ну, насправді є люди, які вміють там добре кидати коктейлі Молотова, бруківку або добре стріляти, але, ну, це не вихід зараз. Не вихід зараз, чи це от оці твої слова? Це як така потенційна можливість, що це, ну, доведеться колись робити знову, чи що? Ну, от в мене є там чітка впевненість, що я б це не раз кажу, що там третього Майдану, на жаль, країна не переживе. В якомусь такому вигляді, в якому він був, там, з якимись такими діями активними, протестними, тому що всі прекрасно знають, що у нас є зараз там ворог Росії, і вони нас роздруть, і, ну, якби історія може повторитись. Ми вже це все проходили там на початку минулого століття. Ось я бачила все. Популярне таке питання, коли тільки була презентація. Перше питання – це що, нова партія? Хлопці і дівчата, ви зібрались в політику? Ну, так, да, це, мабуть, там відсотків 60. Мені вчора дзвонили там чоловік 20 різних людей, от ви зібрались в політику. Насправді ні. Тобто ми декларували, що це от дана ініціатива, вона не трансформується потім в політичну партію. Але з іншої сторони, в політиці немає нічого поганого, і там частина людей, які входять в цю ініціативу, вони там
чи займались, чи займаються політикою, навіть там входили чи входять в якісь партії. Я не бачу нічого в цьому поганого. Якщо там хороші, правильні, чесні, незашкварені, скажімо так, люди йдуть в політику, це ж добре. А це означає, ці твої слова означають, що ініціатива ще думає над можливістю? Ні, не думає. Ми чітко задекларували, що ця ініціатива, вона не трансформується в майбутньому в якусь політичну партію. Це абсолютно горизонтальна ініціатива. Ми будемо проводити різні дії, просвітницькі заходи, раз, два, це акції прямої дії, які будуть спрямовані на те, щоб влада якось більш якісно проводила реформи і не гальмувала їх. А що стало якось останньою чи передостанньою краплею, що підштовхнула вас всіх до того, що потрібно об'єднатися і щось робити? Ну, воно насправді до цього йшло довго. Ну, я думаю, що історія з Крисяним. Ну, тобто, останнім вже такою краплею стало. Але, ну, от таких же зрад щоденно, коли люди відчувають там несправедливість, це, а вона особа, є, яка не понесла відповідальність за покарання, те, що якого збивала, да, і вбила, власне, да, людей, яку випустили з фактично зали суду. І він, в принципі, продовжує зараз перебувати на волі, і, по-моєму, апеляція ще не подана, чи не призначений розгляд. Тобто це людина, яка безпосередньо керувала там спортсменами, бойовиками, які вбивали людей і калічили. Але таких історій там десятки. І от це все спонукало. Ром, а як ти думаєш, як ви можете впливати, якщо це не політичні методи і не методи, як ти казав на початку, коктейлів Молотова, то що це має тиснути бути на владу? Так. Це акції якісь? Це акції прямої дії, це просто розповсюдження інформації, тому що в нас там, ну, доволі такі широкі охоплення сукупні. Тобто, ну, з нами будуть рахуватися, я так думаю. А чому ти так думаєш? Ну, тому що, якби... Тому що це авторитетні люди зібралися, чи чому? І тому що ми можемо, якби, медійно тиснути, тому що в нас є охоплення. Там в когось є ресурс якийсь медійний, в когось є там Фейсбук, хтось блогер, хтось журналіст. Коли про це там синхронно писати, говорити, це діє. Ну, тобто, в нас... прикладів якихось інформаційних кампаній успішних насправді є там доволі таки багато, коли ми там боролись проти чогось, когось, когось збивали, когось потім звільняли і так далі. І насправді, ну, тиск він діє, з ним рахуються, і як інструмент це непоганий інструмент. Крім це того, тиск віртуальний чи на вулицю теж є? Не тільки. Ну, є ж різні, якби, методи. А от я бачила... Акції прямої дії теж. Ну, я бачила сторінка, та, небайдужих громадян. Можна зайти на цю сторінку, долучитися. Долучитися за допомогою Фейсбуку. А як Фейсбуку, ви всі будете перевіряти, якщо якісь погані персонажі, ну, як тепер модно, та влитися в чиїсь ряди і провокації якісь чинити, які якісь нечемні, ну, громадяни, від цього ніхто не байдужі, замаскуються під небо. Слухайте, від цього ніхто не застрахований. Насправді ініціатива відкрита. Декларацію на сайті небайдужі.org можуть почитати всі і долучитись там дуже просто. Це все робиться за допомогою Фейсбуку. Фактично, ми збираємо зараз базу там, ну, прихильників, з якими потім можна розмовляти, працювати, які нас підтримують. Те, що туди можуть затисатись якісь там неправильні, байдужі, чи як їх там назвати, люди, звичайно, ми не виключаємо. Як їх фільтрувати, ну, не знаю, ми подумаємо. Які ідеї є насамперед, над якими темами ти вважаєш потрібно попрацювати, щоб розпочати таку роботу над помилками, можливо, влади? Ну, насправді є така от проблема, якщо вийти на вулицю і запитати там в перехожого, що таке НАБУ, що таке антикорупційний суд, навіщо вони потрібні, то в більшості випадків вам, ну, відповіді ви не отримаєте або якоїсь чіткої. Люди до кінця не розуміють, навіщо це і що це. Їм треба пояснювати, і тут проблема освіти, і тут проблема, скажімо так, просвітництва. Тобто кожен повинен розуміти, ну, там, свідомий громадянин, небайдужий, що це важливо, це потрібно, і в нашу там систему стримування противаг в державі необхідно, щоб була вмонтована оця от система антикорупційних органів, і вона була незалежна від ні від Банкової, ні від якихось інших центрів впливу. Тільки таким чином ми там мирно, без крові, без бруківки можемо подолати топ-корупцію. Ну, у нас ж багато тут людей ходить вже з ідеєю всіх вішати, всіх стріляти, але, ну, сорі, це не конструктив, це не вихід. Ми просто втратимо країну.
Якщо уявити собі ті моменти, які от найбільше збурили. Я пам'ятаю, ще 3 роки тому так активно досить були ці дописи про тих людей, які нервували та своїм неправильним підходом до реформи, навіть в твоїй рубриці «Знайомтеся», такий. То зараз їх, за твоїми підрахунками, менше? Чи, можливо, це певна втома така вже від цього підрахунку? Якщо орієнтуватись, наприклад, на політичну, на реформу поліції, та, тоді дуже багато і ти, і твоїх колег писали про тих людей, які намагаються влитися в оновлену поліцію, не будучи новими. Це означає, що таких людей менше стало, чи це означає, що все ж таки є велика втома від постійного і методичного тюкання, що ці люди залишаються на місцях? Ні, насправді, ну, якщо говорити конкретно про поліцію і про так звану переатестацію, то ця вся історія завершилась тим, що більше, ніж 95%, ну, чітких даних немає, бо їх ніхто і не оприлюднить. У нас є фрагментарні по регіонам. Співробітників залишилось так чи інакше в системі. Тобто ми не можемо говорити про те, що це от нова поліція і реформа проведена. Там реформа, можливо, проведена тільки там з патрульною поліцією, тому що це новий орган, який створювався там з нуля і набирались люди. А якщо говорити в цілому про національну поліцію, систему МВС, то на манеже все те же. Чи втомились люди від цих щоденних зрад? Ну, можливо, так. Я думаю, втомились. Тобто після Майдану там відразу було більше ентузіазму, рвіння і там бажання щось робити. Але, ну, я впевнений, що не треба опускати руки. Я думаю, що там у нас є шанси, просто треба бути небайдужим і треба робити хоча б щось. От сьогодні ми спробували зробити хоча б щось, і в принципі, це тільки перший крок, їх кроків буде набагато більше. І ми в цій історії говоримо не тільки про НАБУ там, чи антикорупційний суд, чи ми там, нам вже закидали, що ви топите за Холодницького чи за Ситника. Ну, ні. Ця історія – це про реформу правоохоронних органів. Тому що правоохоронні органи – це, ну, фактично наріжний камінь там, існування там, ну, правової нормальної держави, якщо вони функціонують. Це і про СБУ, про те, що там 4-й рік вони не можуть провести реформу СБУ, і ця концепція реформування десь валяється в когось в шуфляді в адміністрації президента. Це і про провали на атестацію поліції. Ну, реально повідновлювались через суди люди, які в нас на поліграфі признавались там в торгівлі наркотиками або в тому, що вони там систематично отримували суми з 3-4 нулями в доларах. І окей, вони працюють, якби це нікого не хвилює, тому що це вигідно там нашим політичним елітам. Ром, а я ще хочу про політичну складову. Ти на початку сказав про те, що вчора було за 20 дзвінків про політичну силу. От мені просто цікаво, дзвонять і питають, ви від кого? Чи, ну, дзвонять і питають, хто за вами стоїть, який політик? Називаються, да, ці прізвища? Чи, можливо, грошей, поступають, да, пропозиції певні? Ні, ну, різні політиків ж дзвінки були. Хтось цікавився, от, а що це таке, що це буде, як би долучитись. Хтось там зондував на тему, а хто дав грошей. Ну, насправді, а хто дав грошей? Так, а які гроші? Ну, реально там гроші в нас були на оренду залу і все. На оренду залу, щоб провести прес-конференцію? Ну, ми ж там зустрічалися декілька разів і на оренду цього залу. В кризовому медіацентрі ми проводили прес-конференцію безкоштовно, тому що це безкоштовний майданчик, якщо я не помиляюсь. А я не помиляюсь в цьому випадку, по-моєму. Ну, на що гроші? Відео зробив там один із журналістів, Богдан. А взагалі часто звертаються політики з певними пропозиціями, починаючи від того, щоб долучитися до політичної сили, і закінчуючи тим, щоб, Рома, припини писати гадості в соціальній мережі. Ну, іноді... Що тобі за це дати, щоб ти просто перестав писати? Ну, іноді, да, було. Було. Ну, як би там, хватить, чому, навіщо ти мочиш цього? Ну, я його, ну, там, по ньому інформаційно працюю, тому що я вважаю, що, скажімо, ця людина, ну, недостойна займати ту-то і ту-то посаду, або він там от тотально зашкварений і мені самому дуже сильно пригорає. Чому так? Було. Ну, тобто, якесь там спілкування з окремими політиками на ці теми, звичайно, було. А що ти відповідаєш? Та нічого, я собі якби продовжую. Ну, мені, на мене там особливо ніхто не впливає. І, ну, мені нема чого тут стидитися. Ну, дивися, зараз, коли я заходила, принаймні, подивитися, 400 людей долучились до цієї зараз більше 5, ініціативи. Більше? Більше 5. 5 сотень. Да. І при тому, що у нас сьогодні 2 рази, якщо я не помиляюсь, падав сайт.
Як вони будуть координуватися між собою? Ви будете якісь листи щастя їм розсилати, всі повідомлення, що сьогодні зараз збираємося, вимагаємо антикорупційний суд та пошвидше, та такий самий якісний, як вимагають міжнародні інстанції в останні три дні? Ну, у нас же зараз соцмережі рулять, і, в принципі, це все легко зробити, маючи там базу людей, які приєднались, тобто там за допомогою інструментів того ж Фейсбуку, їх якось зібрати, або, ну, це не проблема насправді. А ти не жалкуєш, що розпочав цю активність кілька років тому? Я маю на увазі до майданного періоду. Я так розумію, ти був і не Роман Синицин тоді, і не був такий суперактивний в соціальних мережах. Взагалі, можливо, мав якісь інші плани на життя? Ну, ніхто ж не думав, що так вийде. Ну, тобто там стався Майдан, я був активно приймав участь, потім почалось волонтерство, знову ж таки, це все стихійно, ніхто не думав, що так вийде. Ну, війна почалася, я думав, що це на кілька місяців. Ну, тобто в мене там перший рік було таке враження, що ось воно закінчилось. Там півтора чи два роки ми активно займалися волонтерством, побудували одну з найбільших волонтерських мереж в Україні. Потім я якось від цього трошки відійшов, почав працювати знову активно, я сам айтішник. Але там, не знаю, це можна назвати там інформаційним волонтерством чи що. Але воно триває. На жаль, час воно триває, да. У нас вичерпався. Бажаю натхнення, уважно стежимо тобі за небайдужими. Дякую. Дякую тобі за цю розмову. Це волонтер Роман Синицин. Маєте можливість знайомитися з його дописами, з дописами небайдужих у соціальних мережах. До речі, можете приєднюватися і до теми дня на UA1 в соціальних мережах, ставити свої запитання і ділитися враженнями. Ну, а просто зараз на студії є Юлія Пазенко. Напевно, хоче поділитися враженнями від спортивного дня. Юлю, що найбільше вразило? Ну, сьогодні у спортивному топі бокс. Олександр Гусик нокаутував журналістів, ну, на щастя, тільки словесно. Відповів на закиди, що домовляв, у нього слабкий удар, та вкотре розповів, чий же такий Крим. Також сьогодні з'ясувалося, через кого треба переступити Віктору Постолу, аби повернути собі звання чемпіона світу. Окрім цього, розкажемо про сенсаційну поразку Барселони, антирекорд Ліонеля Месі і покер Неймара. Покажемо, хто перервав 12-матчеву переможну серію Дніпра в українській баскетбольній суперлізі, та презентуємо паралімпійську команду України, яка до Пхьончхана їде лише за медалями. Зустрінемось за 5 хвилин.